Інтеркерама. Пити великого формату під брендом Інтергрес. Інноваційні технології. Новітні італійські обладнання. Оригінальні розробки власної дизайн-студії. Інтеркерама. Досягаємо досконалості технологій виробництва. Розповідаємо про них всьому світу. Вітаю у новому випуску «Життєвого простору». Ох, і насиченими видалися останні два тижні. Наша знімальна група підготувала для вас найактуальнішу інформацію про новини, новинки та інновації у сфері дизайну інтер'єру, будівництва та архітектури. А партнер сьогоднішнього випуску – компанія «Інтеркерама», яка виробляє унікальний для України керамограніт великого формату під брендом «Інтергрес». «Інтеркерама» – це інноваційні технології, новітні італійські обладнання і оригінальні розробки власної дизайн-студії. Розпочнемо з новин. Компанія «Інтеркерама» організувала для архітекторів і дизайнерів конференцію «Дизайн і архітектура нового десятиліття». Гостям презентували шоурум, в якому представлено колекцію керамограніту великого формату, і показали виробництво, де ознайомили з процесом створення керамограніту. «Життєвий простір» інформаційно супроводжував захід, і ми готові про все розказати. Надихалися і дивувалися, вражали, пропонували свої ідеї і ділилися досвідом. Ось як цікаво і нестандартно пройшов захід для провідних архітекторів і дизайнерів Дніпра. У гостях компанії «Інтеркерама», яка організувала його спільно з DHC Media. Ми пригласили ведучих дизайнерів, архітекторів нашого міста, щоб познайомити з нашою продукцією. Реально, що вона є, щоб люди просто-напросто побачили і, сподіваюся, зробили очень хорошие выводы, потому что я постоянно призываю к тому, что есть очень хороший производитель отечественный, который может справиться с очень серьезными задачами. За день сталося чимало, а розпочали з екскурсії заводом, де саме і створюється великоформатний керамограніт. Масштабне виробництво «Інтеркерама», а саме його нова лінія з виробництва керамограніту «Інтергрес», максимально автоматизоване. Керамогранітні плити «Інтергрес» створені тут. Нічим не поступається європейським. Я бував на мірових відомих фабриках, бачив рівень виробництва і тот новый цех, который «Интеркерама» как бы реализовала на сегодняшний день, ну, очень впечатляет. То есть и настолько роботизировано, и уровень качества той же плиты, которую они заявляют. Ну, попробовать, наверное, интересно. Они задали правильное направление. На территории нашего государства есть достаточно серьезное производство, которое выполняет... Вы посмотрите, какое сейчас строительство бурное происходит здесь. Поэтому деньги нужны стране, керамика нужна в стране и так далее. Головною подією, звичайно, стала конференція «Дизайн і архітектура нового десятиліття». Тут обговорювали перспективи застосування новітніх матеріалів, послухали думки щодо цього досвідчених представників архітектурно-дизайнерської спільноти, розповіли про керамограніт великого формату вітчизняного виробництва і ознайомилися з дизайн-проектами від кращих архітекторів-дизайнерів Дніпра. Обсуждаться будут в основном применение керамогранита в строительной отрасли. Это начиная от фасадов, заканчивая интерьерами квартир, домов, мебели, там, специзделий каких-либо. Потому что то, что мы сейчас выпускаем, данный вид продукта, он разносторонний. Тож керамограніт «Інтергрес» від виробника «Інтеркерама». Не будемо приховувати, гості були приємно вражені побаченим. Продукция фабрики тоже великолепная. Даже не знаю, для меня это откровение, поскольку мы всегда покупали импортное все. Это самое достижение нашей эпохи, я считаю. Крупноформатные плиты. 3200 на 1,20 м, великолепный размер. Они выпускают плитку, которая крупного формата, которой нам реально не хватает, которой не нужно долго ждать, и она очень красивая и хорошего качества. То, что сегодня я увидел, это высококачественная плитка
как раз ориентированная на современный средний класс общества. То есть это плитка европейского уровня. И хочется пожелать предприятию развиваться и дальше, особенно в сфере дизайна этой плиты. То, что я увидела в шоуруме, и габариты плитки, довольно большие размеры, 1,80 на 1,20 м, и предполагаемые 3 с лишним на 1,60 м. Это, конечно, очень впечатляет, дает большие возможности. На думку гостей конференції, виробник «Інтеркерама» здатен максимально задовольнити запити сучасного архітектора. А дехто з присутніх планує або вже активно використовує керамограніт на своїх об'єктах. Я являюсь директором и руководителем мастерской своей компании, которая запроектировала объект Порт-Сити, где был рассмотрен и утвержден материал именно в вашей компании. И я надеюсь, очень красивый, что он будет реализован. И объект очень достойный, большой, интересный. В том числе у нас рассматривается этот же материал на жилой дом по Шевченко 23. Тоже фасадная система и тоже интерьеры, скорее всего, будут вестибюля. И там есть такие встроенные, скажем, дворик накрытый, который тоже мы рассматриваем сегодня в Интеркераме. Познакомились с этим заводом благодаря объекту «Восход», на котором мы планировали применить керамогранит серого цвета с краплением камня. Керамогранит применили в размере 600 на 1200 и облицевали весь пол и стеночки в санузлах. За висновками учасників конференції, за керамогранітом як одним із топових матеріалів для застосування в інтер'єрах та екстер'єрах – майбутнє, адже він має безліч переваг, які виводять його у лідери серед інших. А компанія «Інтеркерама» сьогодні дійсно має усі можливості, щоб завоювати прихильність спеціалістів будівельної галузі і повністю змінити уявлення замовників про українського виробника. Літо цього року видалось активним, не дивлячись на спеку, і ми зізнаємось цьому раді. Хоча б тому, що маємо можливість показувати вам красиві і якісні роботи дніпровських компаній і за межами міста. На об'єкт, про який далі піде мова, нас запросила команда студії «Сабадаш». Парк-готель «Каспій» – приклад комплексного підходу в роботі, де спеціалісти «Сабадаш» продемонстрували свої здібності ще як архітектори та дизайнери. Яким би прихильником активного способу життя ви не були, все одно, рано чи пізно, душа прагне спокою, усамітнення або комфортного відпочинку зі своєю сім'єю. Знімальна група разом з засновниками компанії «Сабадаш» у парк-готелі «Каспій», де є все, аби провести дозвілля із користю. І саме цей об'єкт демонструє можливості «Сабадаш» у комплексному підході до ведення об'єкту – від створення дизайну до кінцевої реалізації. Команда «Сабадаш» доклала чимало зусиль, впроваджуючи свої творчі задумки, аби усім гостям було тут не тільки комфортно. Головною метою своєї діяльності вони тут вважають створення атмосфери релаксу, і в них для цього були усі інструменти. На даному об'єкті ми виступали в ролі архітекторів-дизайнерів і реалізували цей проєкт під ключ. На території парк-готелю розташувалися будинки із дерев'яних зрубів, комфортні номери, ресторан, басейн, де можна відвести дух і порадіти за себе, адже такий комфортний відпочинок ви заслужили. Ресторан на території парк-готелю двоповерховий. Тут команда студії «Сабадаш» виконала усе відносно побажань замовника. До речі, стартували від закладення фундаменту. Пожеланием заказчика было создать дизайн ресторана в восточном стиле и номера для проживания в классическом. Отже, ресторан. Нашу увагу одразу привернула барна стійка. Вона виконана з масиву клена і натурального шпону, тонованого і з нанесенням чорної патини. Різьблені елементи, які декорують барну стійку, створені за ескізами студії «Сабадаш».
Вона стала візуальним центром усього інтер'єру ресторану і гармонійно поєдналася із іншими дерев'яними елементами приміщення, такими як, наприклад, перила забіжних сходів. Унікальний елемент декору в ресторані – це дерев'яне ограждення, виконане із натурального масиву дерева. Унікальне состоїть в тому, що видові частини ми зробили в формі бути. Це символ Азербайджану, щоб підчеркнути восточний стиль даного ресторану. До речі, різьблені елементи використані і на дверях у санвузлах. Вони також створені за індивідуальним ескізом студії «Сабадаш». Це масив квену. У східних інтер'єрах часто можна зустріти використання золота, яскравого текстилю, а іноді поєднання непоєднаного. Всі ці елементи було внесено в інтер'єр ресторану задля досягнення головної мети – відтворення атмосфери теплого і гостинного сходу. Дзеркала у ресторані парк-готелю «Каспій» майже повсюди. Вони дуже високі, декоровані східними орнаментами, виконаними художнім піскоструменем і вписані у багетні рами. Дівоча вежа зображена на барельєфі – символ Баку, який підкреслює стильовий напрям створеного студією «Сабадаш» інтер'єру. Довершують картину меблі. Столи – металеві опори, поєднані зі стільницею, яка гармоніює із кольоровою гамою дизайну інтер'єру ресторану. Слід відзначити, що всі меблі, які було розроблено для приміщення ресторану, не тільки привабливі зовні, вони відповідають усім стандартам якості і будуть тривалий час слугувати на радість власникам і гостям. Номери парк-готелю «Каспій» надзвичайно комфортні і надихають на здоровий якісний відпочинок. Корпусні меблі створені з класичних фасадів, а м'які – з використанням італійських тканин. Узголів'я ліжок у спальнях кожного будинку – ось що привертає увагу кожного відпочиваючого. А розкладні дивани створені з текстилю, який легко миється, тож його застосування тут надзвичайно доречне. У інтер'єрах номерів все максимально натурально і екологічно. Справжня казка, оазис, місце, де народжуються нові ідеї – парк-готель «Каспій», де компанія «Сабадаш» розширила грані своїх можливостей і продемонструвала те, на що здатні її спеціалісти. Як кажуть, талановиті люди талановиті у всьому, і подружжя в «Сабадаш» – засновники компанії, тому підтвердження. Задля того, щоб догодити сучасному користувачу, компаніям, які облаштовують квадратні метри, треба пильно слідкувати за інноваціями і впроваджувати тільки краще з них. Energy Glass Technologies вже 8 років над тим і працює. Склопакети з електрообігрівом замінюють повноцінне опалення. Але і крім цього, спеціалістам компанії є ще чим нас порадувати. Сучасних інноваційних технологій навколо нас набагато більше, аніж здається. Проводячи вільний час у цьому кафе влітку, відвідувачі навіть і не уявляють, як комфортно вони будуть себе почувати на тій же терасі взимку. А все тому, що склопакети з електрообігрівом від Energy Glass Technologies – один з лайфхаків, який допомагає створити енергоефективне приміщення тераси, що буде експлуатуватися протягом усього року. Сейчас мы находимся в семейном закладе «ДПИСТ». Нас пригласили для остекления террасы. Желание хозяевов было, чтобы эта терраса работала круглогодично. Я считаю, что мы справились с данной задачей на отлично. Здесь применены стеклопакеты с электрообогревом, являющиеся единственным источником отопления данной террасы. Сказочность этой террасы, ее фишка в том, что зимой можно сидеть возле этих больших стеклянных окон, и тебе будет комфортно, тебе будет тепло. Посетители этого заведения эту зиму на себе почувствовали всю прелесть окон с подогревом.
Одне із завдань для дизайнера було можливість перетворення тераси, яку закрили склом з боків, на звичайну криту. Тому було вирішено оснастити простір розсувними склопакетами. В даній алюмінієвій конструкції передусмотрено підйомно-здвижний механізм, благодаря чому тераса може бути відкрита в літній період часу. В літнє час тут теж комфортно, тому що ці склопакети енергоефективні. В летнее время жаркое, знойное, мы включаем просто кондиционер, и эти окна защищают нас от жары, которая поступает с улицы. То есть, в принципе, это отличное и удачное решение. И окна от компании EGT все вопросы, которые стояли перед клиентом и передо мной как дизайнером, закрыли. Енергоефективні інноваційні склопакети з електрообігрівом Energy Glass Technologies не тільки універсальні, а й зручні в експлуатації і управлінні. Управління мікрокліматом тераси відбувається з допомогою терморегулятора, розположеного на стіні. Це є єдиним істочником тепла в даному приміщенні. Ніяких радіаторів, жодних обігрівачів. Лише склопакети з електрообігрівом Energy Glass Technologies, які допоможуть зекономити кошти на сплату комунальних послуг, а це актуальне питання, особливо взимку. Наші склопакети потребують всього 200 Вт на квадратний метр остеклення, що дає значительне зниження затрат на отоплення даного приміщення. Energy Glass Technologies – компанія, яка за 8 років свого існування довела ефективність свого продукту на практиці. Склопакетам з електрообігрівом важко знайти заміну. Саме тому вони такі популярні як в Україні, так і за її кордонами. А ще смарт-системи – технологія від Energy Glass Technologies, яка дозволяє звичайне скло перетворити на світлонепроникну перегородку, наприклад, вдома, одним лише натисканням кнопки. Або у екран для проєкції, що цікаво для застосування замість вітрин. Цю інновацію ми побачили у центрі продажів житлового комплексу «Фаворит». Смарт-системи і склопакети Energy Glass Technologies довговічні в експлуатації. І за індивідуальним замовленням можна отримати скло тієї форми, яка вам необхідна. Сучасні технології швидко завойовують прихильність користувачів, адже це зручно, економно і довговічно. А Energy Glass Technologies гарантує вам якість своїх виробів. А в салоні Freedom усе для оформлення вашого простору меблями – функціональними, колоритними, довершеними. Поговоримо про кухні. Тим паче, що моделі від італійського виробника Aster Cucine заслуговують особливої уваги. Довершені моделі, де немає повторів, де кожна деталь унікальна – салон Freedom. Поринемо в яскраві колекції кухонь від Aster Cucine. Ця італійська торгівельна марка розповідає у кожній моделі нову історію, передає настрої, які сприймаються індивідуально. Модель Factory є превосходним образцом стиля лофт. У этой кухни множество разнообразных отделок и фактур, от идеально шлифованного дерева до состаренного ржавого металла. Стиль лофт, воплощенный в этой модели, невероятно разнообразен. Он может быть как люксовым с легким налетом роскоши, так и совершенно брутальным. На противагу декоративним елементам у моделі Factory велику увагу приділили місцям зберігання речей. Загалом ця модель може бути виконана у 87 варіантах, залежно від матеріалів фасадів та інших важливих якостей. Якщо ж окрім якості та практичності вам потрібен блиск та розкіш, то це точно кухня Luxury Glam. Грайливий настрій дизайну, вона ніби фліртує з вами, підкреслюючи «я не така, як всі». Подивись на мене. Незвичайна геометрія, поєднання непоєднаного, вона заворожує. Шикарна кухня Luxury Glam від фабрики Aster Cucine, представлена в салоні Freedom. Це торжество гламура і хорошого вкусу. Вона одразу звертає на себе увагу клієнтів нашого салону. Дизайнеры фабрики сумели уловить тонкое равновесие в эклектичном смешении роскоши и функциональности. Коллекция Luxury Glam примечательна необычными вариантами отделки, вставки из кожи и зеркал,
а золото и серебро обработаны с применением инновационных технологий и поэтому особенно долговечны. Між тим, ритм життя диктує нам свої правила, і тому без функціональності не обійтись. Тому модель Luxury Glambit Aster Cucine має таку перевагу. Експерименти у дизайні – це сила розвитку. Тому в салоні Freedom представлена кухня, яка міксує дві колекції – Avenue та Contempora. Унікальність цієї моделі у тому, що класика тут органічно поєднується з сучасним стилем. Насправді, це дуже складно зробити. Але на що тільки не підуть дизайнери Freedom, аби максимально урізноманітнити те, що пропонують клієнтам. Современный дизайн контемпора – результат вдохновения дизайнеров путешествиями по разным странам. Кухня может быть выполнена из шпона, лака, феникса, а также металла. Утонченный стиль модели Avenue создает светлую и добрую семейную атмосферу. Органично сочетает классические черты, строгость современных форм и нестандартные визуальные эффекты. Використовуючи варіації фактур, кольорів і розмірів окремих елементів, можна створювати неповторні композиції цього міксу. Крім того, в кухні Avenue Contempora є безліч привабливих деталей і ретельно продуманих дрібниць у комплектації, які полегшують приготування улюблених страв. Freedom – це можливості, Freedom – це багатий вибір, Freedom – це свобода. Обирайте найулюбленіші кухні тут, і ваш життєвий простір буде джерелом яскравих і смачних емоцій. Життєвий простір триває, і я нагадую, що партнер випуску – компанія «Інтеркерама», яка виробляє унікальні для України керамограніт великого формату під брендом «Інтергрес». «Інтеркерама» – усі грані досконалості. Ми не створюємо текстильне оформлення приміщення. Ми створюємо атмосферу, розповідає про діяльність свого салону «Белла Каза» Вікторія Бурбига. І дійсно, від того, де ми знаходимось, залежить і наш настрій, наші думки. Життєвий простір може надихати, а досягти цього допоможуть виключно професіонали, такі, як у салоні «Белла Каза». Текстильне оформлення інтер'єру – справжнє мистецтво, яким володіють у салоні «Белла Каза», створюючи такі об'єкти, в яких хочеться жити, де дуже комфортно, де гармонія у кожній деталі. Команда під керівництвом Вікторії Бурбиги не зупиняється на досягнутому. І от вже оновлений салон «Белла Каза» у Кам'янському відчинив свої двері для шановних клієнтів. Я приветствую вас в обновленном салоне «Белла Каза» города Каменского. С неповторимым уютом, атмосферой мы создали для наших клиентов, для наших заказчиков особую среду творчества, дизайна, удобства, комфорта с новыми коллекциями, с новыми образцами, с новыми солнцезащитными системами, карнизными системами и, естественно, с улыбками наших дизайнеров. С творческим подходом наши принципы остались те же. Мы создаем красоту, уют в ваших домах. Натхнення – справа делікатна. А для людей творчих умова необхідна, адже від відчуття дизайнера, від його настрою і мислення залежить результат проєкту. І знаєте, у новому «Белла Каза» навіть дихається по-новому, бо тут все створено з любов'ю. У салоні з'явилися нові примірники текстилю, нещодавно привезені з Парижу, килимів, рулонних штор і аксесуарів. Мы ждем вас в нашем обновленном салоне с новыми идеями, с новыми дизайнами, с неповторимой атмосферой, с чашечкой кофе. Будем рады всегда видеть вас у нас. Дизайнери «Белла Каза» допоможуть вам оформити інтер'єр текстилем так, що ви завжди будете у гарному настрої, щасливі і задоволені своїм життєвим простором. Ми завжди раді відкривати для вас нові місця у Дніпрі, які можуть бути корисними, якщо ви вирішите змінити або оновити свій життєвий простір. Центр сучасних меблів від виробника «Віта Палаца» – одне з таких. До вашої уваги – відеоогляд салону. Ви
заслужили комфорт, а ми – довіру, стверджують у новому салоні Центрі сучасних меблів від компанії «Віто Палаццо», який нещодавно з'явився у Дніпрі на набережній Перемоги. Тут так впевнено про себе заявляють, бо вже мають досвід на ринку 16 років. За цей час меблева фабрика «Віто Палаццо» вже має багато своїх прихильників. Тут створюють меблі у різних стилях – від класичного до сучасного. І що найголовніше – якість виробів надзвичайно висока. При создании мебели мы вдохновлялись шедеврами мирового дизайна. Одно из преимуществ – работа с индивидуальными запросами и нестандартными решениями. Мебельная фабрика «Віто Палаццо» выпускает мягкую и корпусную мебель. У центрі сучасних меблів все створено для клієнта. Невимушена атмосфера інтер'єру у легкому лофті, грамотне розташування меблів і привітні господарі. Тож зупинимось на позиціях, які варті вашої уваги. Прихильники якісного відпочинку з гідністю оцінять диван Lucky Lou. У конструктиві цього дивану використаний механізм Millennium, який розширює функціонал дивану, і він швидко стає комфортним ліжком. Крісло Space – обраний принт на тему флори, трендовий цьогоріч. До того ж, сідаючи у це крісло, ви відчуваєте, ніби воно огортає вас. Комфорт, як і він є. До речі, текстиль для обивки ви можете обирати самі і від найкращих виробників. «Віто Палаццо» виконає усі ваші примхи на високому рівні. Диван Daydream – вишенька на торті колекції м'яких меблів. Механізм електрореклайнер, впроваджений тут, одним лише натисканням кнопки із звичайного дивану перетворюється на зручне крісло. Ви власноруч регулюєте висоту нахилу дивану і вуаля – комфорт у ваших руках. Daydream – мрія, яка щодня стає реальністю. Daydream – престиж вашого дому. Коллекции диванов насчитывают более 50 моделей в различных стилях. Также мебельная фабрика производит деревянные и мягкие спальни с широким модельным рядом. Одно из направлений фабрики является производство мягких панелей. Які панелі ідеально підходять для використання у спальні? Адже там має бути не тільки м'яка атмосфера для релаксу, а й м'якість у прямому сенсі цього слова. У центрі сучасних меблів демонструється один з варіантів застосування таких незвичайних панелей в інтер'єрі. У поєднанні зі спальнею «Рів'єра» ліжко тут має комфортне високе узголів'я та високі повітряні ніжки. Цікавий корнер – спальня Тея у стилі «Контемпорарі». Сучасний, мінімалістичний, зручний. Так можна охарактеризувати дизайн цієї моделі. Корпусні меблі Центру сучасних меблів – важлива складова виробництва «Віто Палаццо». Їх кухні – мрія для кожної господині. А завершити загальну картину вашого простору допоможуть штори. Їх тут, благо, величезне різноманіття. Що ж, ми впевнені, що новий салон на набережній Перемоги обов'язково стане модним місцем у Дніпрі. І в центрі сучасних меблів зможуть збиратися і поціновувачі красивого життєвого простору, і дизайнери-архітектори, які завжди прагнуть знаходити для своїх клієнтів найкращі пропозиції. Салон від виробництва «Віто Палаццо». Знайомтеся і прикрашайте свій простір із задоволенням. Потреби людей з кожним роком зростають, як зростає і додаткова потреба збору і зберігання сміття. Як правильно організувати цей процес, знають у компанії «Діасон», яка, керуючись європейським досвідом, вдало впроваджує підземні системи зберігання сміття в Україні. Компанія «Діасон». Сучасні підземні сміттєві системи ми розглянемо на прикладі нового торгівельного центру «Ретровіль» у Києві, де вони встановлені і вже експлуатуються. Збір і зберігання сміття може бути естетичним, заявляють у компанії «Діасон». Якщо встановити інноваційний підземний сміттєвий комплекс, реалізований на основі гідравлічної платформи.
Такі системи збору і зберігання сміття зручні в обслуговуванні. Для спустошення баків не потрібне спеціальне оснащення, достатньо звичайних сміттєвозів. Про заповнення баків повідомить датчик заповнення, який передасть інформацію до диспетчера. Особливо корисною така система буде біля місць масового скупчення людей або на території житлових комплексів. Вона екологічна і естетична, адже сміття зберігатиметься під землею, а це значить економія наземної території. У разі повного заповнення простору сміттєвого баку відбудеться повне його блокування до приїзду служби. Система може бути оснащена датчиком диму, системою пожежогасіння, а також дренажним насосом. Такі сміттєзбірники відповідають зовнішнім виглядом сучасній архітектурі новобудов, тож все частіше звертають на себе увагу забудовників. Сміттєзбірники «Діасон» встановлено вже на більш ніж 20 об'єктах України і за її межами. «Діасон» – оптимальний підхід до організації роботи з побутовими відходами. Якщо ви власник великих територій, вкритих буйними заростями, які потребують постійного приборкування, або плануєте заготівлю сіна, мотокоса з дворучною рукояткою – завжди правильний вибір. Мощная и легкая аккумуляторная коса класса Pro Штиль FSA-130 отлично подходит для скашивания высокой тонкостебельной травы, жесткой травы и непроходимых зарослей. На модель FSA-130 можна встановити три моделі літіонних акумуляторів «Штіль» – AP300, AP200 і AP100, а також потужні акумулятори моделей AR3000 і AR2000. FSA-130 – мотокоса, яка має триступеневе регулювання обертів двигуна. На косе установлен мощный электродвигатель с номинальным напряжением 36 вольт. Бесщеточный ЕС-двигатель, с одной стороны, позволяет получить от аккумулятора до 55% больше мощности, а с другой стороны, экономит энергию, благодаря чему время работы аккумулятора увеличивается до 70%. При такой мощности коса впечатляет своим небольшим весом, всего 4,5 кг, компактными габаритами и невероятной износостойкостью. Для того, щоб дізнатися рівень заряду акумулятора, досить просто натиснути на кнопку, і результат проявиться на світлодіодному індикаторі. Благодаря двуручной рукоятке работа приносит сплошное удовольствие. Все элементы управления двигателя находятся на одной рукоятке. Это очень удобно. Дворучна рукоятка регулюється дуже легко, без додаткових інструментів. Достатньо просто відкрутити типодібний гвинт і повернути ручку так, як вам буде зручно її експлуатувати. Але не забувайте про правильне оснащення і захисне снаряддя. Для длительного времени эксплуатации советую вам использовать ранцевый аккумулятор или ремень для крепления батареи. Окрім включених у комплект деталей, ви можете придбати ще й додаткові, залежно від ваших особистих функціональних потреб. Коса комплектується двухлепістковим режущим ножом, діаметр скашування 260 мм. Но при необходимости можно установить 3, 4, 6 или 8-лепестковый режущий диск или косильную головку. FSA-130 имеет электронное распознавание типа косильной головки для энергоэффективной и малошумной работы. Не дасть решткам гілок і траві розкидатися у всі боки спеціальний захисний кожух, виготовлений з одноразового пластику. Завдяки правильній комплектації мотокоси FSA-130, зручній рукоятці і легкій вазі, робота цим пристроєм виконується легко і без зайвих навантажень. Працюйте із задоволенням завдяки компанії «Штіль».
А на цьому ми завершуємо наш випуск. Нагадую, що партнер життєвого простору – компанія «Інтеркерама», яка виробляє унікальний для України керамограніт великого формату під брендом «Інтергрес». «Інтеркерама» – це інноваційні технології, новітні італійські обладнання і оригінальні розробки власної дизайн-студії. А ми прощаємося з вами, щоб незабаром зустрітися знову. Не відкладайте радість на завтра, знаходьте можливість бути щасливими сьогодні. До зустрічі! Інтеркерама. Плити великого формату під брендом «Інтергрес». Інноваційні технології. Новітні італійські обладнання. Оригінальні розробки власної дизайн-студії. Інтеркерама. Досягаємо досконалості технологій виробництва. Розповідаємо про них всьому світу. Меблі «Кано» – комплексний підхід до створення вашого інтер'єру. Потужний виробничий ресурс. 20 років успіху на ринку. «Кано» – зберігаємо традиції виробництва, впроваджуємо інновації.